50 років тому, ще за радянських часів, до нашого міста навідалася студентська збірна Бельгії з футболу. Навідалася, щоб зіграти товариський матч із мелітопольською командою «Буревісник». Наші кореспонденти поспілкувалися із ветераном мелітопольського футболу, гравцем «Буревісника» 60-х років, який брав участь у тому матчі. Сьогодні, 10 грудня, святкується Всесвітній день футболу. Якщо ви коли-небудь цікавились цією грою, то, можливо, чули від старшого покоління нашого міста приблизно такі слова. Та що там ті твої реали? Ось «Буревісник». Ото була команда. Рівно півсторіччя пройшло з тих часів, коли «Буревісник», футбольна команда з Мелітополя, посіла четверте місце у чемпіонаті СРСР у класі «Б». Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з одним із гравців основи того славнозвісного «Буревісника» – Геннадієм Сергійовичем Митрофановим, непоступливим захисником на прізвисько Лоб, яке він отримав від уболівальників за чудову гру головою. Так, було таке, так. Часто і забивав, часто. Ну, вдавалось, хорошо грав, чесно говоря. Ніхто, по суті діла, не виграв з нападаючих, скільки я грав, так. Того ж року на стадіоні «Авангард» «Буревісник» приймав бельгійську команду «Асуб», що була збірною бельгійських студентів. Тоді на стадіон прийшло 8 тисяч такого народу, такого не було ніколи. Стояли кругом 8 тисяч, там грали у них два негра, ну, виграли 5-0. От, потім був банкет. Пели песни вместе, а нам не позволяли. Тренеры ничего, выпить даже шампанское глоток не разрешали, потому что продолжался чемпионат у нас. Час невпинно змінюється, змінюючи і наше життя. Інші часи, інші норови. Іншим 50 років тому був і футбол. Потому что совсем был другой футбол. Раньше мы вот так вот не валялись на поле, не корчились, ударили по ноге, да и никто бы не остановил игру. Ты лежи там, хоть тебе полноги оторвали. Судья не останавливает игру, и никаких врачей нам не вызывали, не выбегали. Полежал, покорчился, потер, встал и побежал играть дальше. Раньше мы не играли, собственно, за деньги, как сейчас, а сейчас... Ой, а симуляция это вообще я не знаю. Я вот много проиграл в футбол, 20 лет, да? Ну, я вижу по телевизору, что зацепили, да? У них еще щитки, мы играли тогда вообще без щитков. По щитку зацепили, ой, как они корчатся, какое они страдание выражают лицом. У середині 90-х років Геннадій Сергійович тренував юнаків мелітопольського «Торпедо». Він був одним з перших тренерів Костянтина Дудченко, який деякий час був гравцем київського «Динамо», а зараз захищає честь одного з російських клубів. 26 грудня Геннадій Митрофанов відзначить свій 75-річний ювілей. Кажуть, що без правильного відношення до минулого немає майбутнього. І у нашу цинічну епоху дуже важливо, що серед нас продовжують жити люди з таким великим серцем. І нам не залишається нічого іншого, окрім віри у те, що хтось з учасників все ж таки наслідує їх приклад.